Працівники агропідприємства «Рассвіт», що у Нововодолазькому районі, просять про допомогу. Господарству загрожує рейдерське захоплення. Після того, як передчасно пішов із життя директор підприємства Юрій Бабаєв, керівником став його син Олександр Юрійович. А 7 липня в реєстраційній службі районного управління юстиції Нововодолазького району на нового директора напали невідомі люди та відібрали печатку. Незвісні лица ворвались в кабінет, збили мене, забрали печать і витолкали з районної адміністрації. Воспользовавшись печатью, люди внесли в государственный реєстр нового директора предприятия и поменяли несколько собственников предприятия за несколько лет, за несколько дней. 7 июля в помещении службы произошел конфликт как раз двух сторон, которые являются сторонами данного корпоративного спора, который перешел в неприятную ситуацию, в итоге которой наш регистратор вынужден был обратиться в органы внутренних дел и вызвать наряд милиции. Наряд милиции присутствовал на месте, на сегодняшний день ведется следствие. Служба назначила проверку по данному факту, проверка идет, и ее результаты будут озвучены позднее, и по итогам этих результатов будут приняты меры реагирования, если так будет необходимо. 7 липня 2014 року до Нововодолазького райвідділку ФМС України в Харківській області звернувся громадян Бабаєв Олександр Юрійович з заявою про те, що невідомі особи цього дня в кабінеті державного реєстратора реєстраційної служби Нововодолазького районного управління юстиції незаконно заволоділи штампом та статутом підприємства з обмеженою відповідальністю «Рассвіт». 8 липня 2014 року дана подія була зареєстрована в єдиному реєстрі досудових розслідувань за ознаками частини 1 статті 357 Кримінального кодексу України за номером 120-142-203-940-419. На даний час проводяться всі необхідні слідчі та розшукові дії, спрямовані на встановлення осіб, причетних до скоєння даного кримінального правопорушення. Товариство з обмеженою відповідальністю «Рассвіт» розташоване у селі Охоче і є одним з найбільш успішних підприємств Нововодолазького району. У господарстві більше 100 працівників. Воно оснащене сучасною технікою. Тут збирають стабільно високі врожаї, розвивають тваринництво. Это хозяйство одно из немногих, которое из 22 хозяйств, которых сохранило свою инфраструктуру, животноводческий комплекс, и было хозяйством, которое платило, будем говорить, законно все налоги, выплачивало все полагающие взятые обязательства перед гражданами, которые они взяли паи. У коллективе господарства останніми подіями налякані та стривожені. Люди не знають, що з ними буде. Кажуть, від того, як працюватиме і чи взагалі працюватиме господарство, залежить доля не лише аграріїв «Рассвіта» та їх родин, а й усього села. У нас село живе. Якщо ви посмотрите, там у нас більша частина молоді. Що значить таке на селі молоді? Це село живе, просто живе, і буде жити. Прийде хтось другий, я не знаю, що буде. Як правило, на других селах, в других селах, это, там нету нікого. Це просто підприємство, це як велика сім'я в селі. Просто велика сім'я. По-моему, этим все сказано. Платится зарплата. Руководитель у нас замечательный. Он входит в любое. Человек подойдет, обращается. Он всегда относится с уважением. Со всем помочь надо. Всегда помогает нам все, во всем. Придет сейчас какой-то дядя, неизвестно какой. Здесь у нас в округе уже все села развалены. Просто-напросто. И что дальше будет? Мы тогда возьмем вилы и сюда никого не пустим. Сейчас надо нам убирать. Нам не дают убирать. А нам надо в краткие сроки убрать зимую пшеницу и ячмень. Это все высыпается. Что, люди тогда будут без зарплаты, без хлеба. Надо на паи людям что-то отдавать. А нам это все не дают. Что это за безобразие творится? Мы за Олександром Юрійовичем будемо стояти горою. І нікого ми сюди в хазяйство своє не пустимо. Нам не треба ніякого другого руководителя. Рейдери, які намагаються захопити «Рассвіт», звели наклеп на його колишнього директора, каже Олександр Бабаєв. Начебто той продав господарство за борги. Я хочу сказати на камеру. Ми ніколи не брали в долг гроші, ми навіть позичали. Зараз, в даний момент в банку знаходиться достатньо грошей для того, щоб, розумієте, не те, щоб брати в долг, його можна навіть займати. В районі обіцяють, що найближчим часом ситуацію, яка склалася в «Рассвіті», буде розглянута на сесії районної ради. Так не повинно бути. Сьогодні забирають у одного чоловіка, завтра прийдуть, у мене заберуть квартиру або у когось другого. Це ненормально. Я через телевізію звертаюся до депутату нашому, звертаюся до всім абсолютно громадським організаціям, щоб слухали і допомогли іменно іскоренити зло цього рейдерства, цього якогось піратства і цього непонятно навіть якого явлення, яке існує. Это все, понимаете, не похоже на Украину, которая европейская, европейского образца.